Отже, сьогодні о 10 ранку Рада безпеки ООН збереться на термінове засідання. На ньому якраз і обговорюватимуть ракетний удар російських військ по дитячій лікарні Охмадит. Про це повідомили на сторінці представництва Великої Британії при ООН у соцмережі X. Також у представництві поширили допис постійної представниці Великої Британії при ООН Барбари Вудворд. Вона показала малюнок, який минулого року їй подарували маленькі пацієнти Охмадиту. Зараз він висить на стіні в кабінеті дипломатки.